Вербна неділя або свято входу Господнього в Єрусалим – одне з 12 найголовніших церковних свят. У храмі Святої Мучениці Тетяни пройшло богослужіння. Для православних цей день знаменує початок Страсного тижня і довгоочікуване наближення Великодня. У Священному Писанні йде мова про те, що незадовго до розп'яття і воскресіння Христос увійшов в Єрусалим, де його з молодими пагонами Ваї зустрічали жителі, які вже чули про воскресіння Ісусом праведного Лазаря. Народ, который окружал входящего в Иерусалим Спасителя, он восклицал слова «Осанна Вышних», что означает «спасение пришло свыше». И вот этот возглас был свидетельством того, что в Христе, в этом пророке из Галилеи, народ увидел обещанного Избавителя, обещанного Мессию, того Спасителя, которого так долго ждали все люди. И вот этот день, день радости, день свидетельства силы Божией, которая в немощи совершается, это и день сегодняшнего, смысловое наполнение сегодняшнего праздника. Богослужіння у вербну неділю – невід'ємна частина свята. Проте через поширення коронавірусу усі установи, зокрема релігійні, мають дотримуватися карантинних заходів. Служба у храмі Святої Мучениці Тетяни проходила на вулиці, у просторому внутрішньому дворі. Усі віряни із засобами індивідуального захисту, в масках та дотримувалися дистанції не менше, ніж 1,5 метри один від одного. Храм Святой Татьяны построен тщанием и заботами Сергея Васильевича Кивалова. Это храм, который, я думаю, можно поставить в пример очень многим общинам, как города Одесса, так и вообще Украины. Потому что при сегодняшних жестких условиях карантина у нас была совершена как служба, и в то же время все прихожане нашего храма под чутким руководством и надзором национальной полиции, они присутствовали, не нарушая правил карантина. Конечно же, не в храме, а на прилегающей территории. Віряни з розумінням поставилися до умов карантину та не порушували жодні заходи безпеки. Если так надо, значит так надо. И для меня лучше прийти в маске и стоять в полутора метра от людей, но быть на службе в праздник. И если есть такая возможность, то лучше такая. Молюсь о том, что в такой суматохе не было во мне суматохи, чтобы сконцентрироваться скоро на Страстной неделе, на Страстной пятнице, потом Пасха, чтобы не было во мне смятения, недовера и какой-то неуверенности в том, что завтра будет все хорошо. Слава Богу, что несмотря на это время такое тяжелое, но здесь проходят службы, не закрыли и соблюдают всегда санитарное состояние. Это расстояние во дворе мы можем, благодаря тому, что такой большой двор, можно приходить на службу во дворе, служить, батюшки служат. Хочется выразить благодарность Сергею Васильевичу Кивалову за то, что такой храм есть, такой двор и такая возможность, чтобы люди могли прийти и освятить вербы, постоять на службе, причаститься в это время, во время поста, потому что этот карантин выпал на такое время, на время Великого Поста. И это очень важно, когда есть возможность прийти еще исповедаться, причаститься, ну и встретить, конечно, такой праздник. Незвично, але добре взагалі, що вона є. Люди дотримуються, в принципі, санітарних правил, які передбачені нашим законодавством, тому я думаю, що все буде добре. Коли в серці віра, я думаю, людину вже зламати неможливо. А цю віру я можу підтримати за допомогою самохождення в ці місця святі. Віряни молилися, як і завжди, про мир та добробут в Україні, а також злагоду та розуміння у суспільстві. Проте на першому плані сьогодні здоров'я. У вербну неділю богослужіння відвідали багато вірян з маленькими дітьми, яких з дитинства виховують у дусі православних традицій. За майже 15 років храм Святої Мучениці Тетяни став справжнім центром духовності, який об'єднує усіх православних. Во-первых, я ношу имя мученицы Татьяны. Ну, рядом живу здесь. И хожу практически каждое воскресенье. Храм Святой Татьяны я хожу уже 4-й год. И тут невероятные священники, невероятно уютный храм, который всегда и всегда будет встречать новых людей. Попереду найбільш відповідальні дні для православних – Страсний тиждень, під час якого згадуються останні дні земного життя Господа. Вже за 7 днів віряни відзначатимуть найголовніше свято – світле Христове Воскресіння.